Ну що ж, якщо ви встигли вже помітити не тільки те, що ми всі вийшли вже трошки покрасилися в чорному, а й те, що у нас на сцені сидять такі чотири кльові, такі здорові мужики з такими кльовими інструментами, як скрипки і віолончель. Це квартет, який з нами сьогодні зіграє декілька пісень. Привітаємо їх оплесками! Ну що ж, це один з сюрпризів, які ми обіцяли на цьому концерті. Ну що ж, ми починаємо. Кльово.